Ви взагалі чим займаєтесь? Ну, ми взагалі чекаємо на мій показ, і зараз ми... Ні, ну зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Я, до речі, теж нещодавно бутік відкрив. Ну, як бутік? Намет на базарі засклив. Ви ж, напевно, чули, ні? Полтавська ткань – то просто рвань. В сенсі, що не рветься, а в сенсі, що о, круто, ну точно ж чули, да?